Западе на попередньому тижні були викинені. Було організовано завантаження приміщення котельні Кадла, було залучено підрядника, який на сьогодні дав пропозицію про сроки та вартості робіт по обв'язку Кадла. Було проведено оголошення населення про запуск води по мережам. Виявлено два пориви, які в вихідні дні були повністю ліквідовані, і зараз проводиться наповнення системи води. Також проведені переговори з турбомеханічним заводом, укладений договір оренди газової мережі. Проведені переговори з «Полтавагаз», і дооформлюються сьогодні документи, завтра зранку особисто їду для вже проходження обхідного листа і укладення договору про розподіл. Додатково подані у п'ятницю документи для укладення договору з НАК «Нафтогаз». На жаль, не всі, так як наявна заборгованість з постачальником газу і неукладений договор з «Полтавагазом». Після вирішення цих питань буде подано вже додаткові документи для укладення договору з «Нафтогазом». Попередньо.